Доброго дня. Мене звати Юлія Пиліханова, я керівник HR-департаменту та центру навчання в компанії NIX. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як змінилася IT-індустрія, чи змінилася вона взагалі, і що ми маємо як індустрія запропонувати, можемо запропонувати підліткам, чи вважаємо ми за необхідне навчатися в наших українських вузах, чи може щось змінилося, і розкажемо, як ми переживали ці складні часи, як це вплинуло на індустрію в цілому. Я буду з вами відвертою і можу чесно вам сказати, що коли почалася війна, ми не одразу зрозуміли, як себе поводити. Десь пару хвилин в нас було на те, щоб переорієнтуватися, бо було безліч запитань. В нас тисячі людей, більше 3000 людей в компанії, тому неймовірна кількість запитань щодо евакуації, що робити з офісами, техніка в офісі, люди, які поїхали в офіс, як волонтерити, як підключитися, що робити зі студентами, бо в нас було біля 450 студентів, які в нас навчалися на той період часу. Як відповідати клієнтам, які, ну, мабуть, дуже сильно були розгублені, коли побачили, що відбувається в нашій країні. І ми не були готові в перші хвилини, тому що до останнього часу, чесно кажучи, ми не прогнозували те, що відбудуться саме такі дії, і мали надію на те, що все ж в світі в 21 столітті ми можемо розраховувати на якісь інші варіанти вирішення конфліктів. Але сталося те, що сталося, і це був неймовірно тяжкий виклик для команди менеджменту, яка в нас дуже велика, і треба було дуже багато поєднати різних завдань. Але це не тільки про нашу компанію. Наскільки мені відомо, саме так відреагували майже всі значущі гравці IT-сектору України. Всі дуже швидко почали адаптуватися до цієї праці в екстремальних умовах. Десь трошки нас навчила цьому онлайн-робота, коли був обмеження, пов'язані з ковідом, якісь там 0,03%, коли ми вже переорієнтувалися на роботу онлайн там і так далі, але, звичайно, не в таких умовах. Але перші часи ми мали зробити все для того, щоб наші люди були врятовані, їх сім'ї, щоб всі були в безпеці, в нормальному психологічному стані і вже потім щось робити надалі. Але для менеджменту це був великий виклик, тому що з однієї сторони це люди, які є найголовнішими для NIX системи цінностей, як і в інших, я думаю, компаніях також. І з іншого боку, це необхідність в таких умовах абсолютно точно залишити робочі місця і залишити всіх клієнтів, які в нашому випадку є дуже довгостроковими, з якими ми працюємо по багато років. Але ми впоралися. Я хотіла б сказати про те, що ми зараз, як IT-індустрія, як вищі навчальні заклади, які виховують айтішників, знаходимося на такому дуже важливому степі, як формування нових якихось можливостей і реалій. Як і раніше, і зараз також є багато опитувань з цього приводу, підлітки обирають IT-вузи, обирають ті спеціальності, які пов'язані так чи інакше з їхньої думки з IT, і IT-професії є чи не одним із найпопулярніших. Наразі ми це розуміємо як індустрія, як компанії, які входять до IT-кластеру. Ми всі поєдналися ще потужніше, ніж до цього. І за підтримки Міністерства цифровізації України ми зараз являємося великим таким єдиним цілим. Дивимося, як ми зі своєї сторони можемо підтримати економіку в цілому. Як це стосується підлітків? Ми говоримо зараз про поєднання людей. З одного боку, це
айтішники, з іншого, як працедавці. З іншого боку, це об'єднання типу IT-кластеру, які допомагають якось формувати якесь спільне бачення. З третього боку, це наші вищі навчальні заклади, яким зараз не дуже солодко, але вони на рівні знаходяться, я зараз пізніше поясню чому. І як головні стейкхолдери, це наші батьки з підлітками, які зараз опинилися в ситуації, коли їм треба приймати рішення, а де навчати наших підлітків, як обирати ці спеціальності, чи доречно зараз віддавати їх в українські вузи, і чи буде IT-індустрія, як до війни працювати з українським маркетом і наймати саме українських людей. Тож абсолютно точно я можу сказати, що IT-сектор був і залишається зараз одним з найстабільніших в економіці України. Я от тільки нещодавно повернулася тиждень назад з конференції щодо відновлення економіки України, яка відбувалася в Роттердамі. І ми якраз говорили про те, що дуже багато секторів України чекають на інвестиції, дуже багато зруйнованого наразі, але IT-сектор готовий до того, щоб допомагати це все відновлювати. І тому IT-сектор був і залишається, ще раз повторюся, одним з найстабільніших в економіці України. Що це означає для підлітків та їх батьків, які зараз обирають ці професії? IT, я буду говорити як представник компанії Nix зараз, обирає, як і до цього, і нічого не змінилося, лише, мабуть, темп і мотивація стала ще більшою, як ми готові і хочемо, і робимо все, що від нас залежить, для того, щоб допомогти вищим навчальним закладам України, і у випадку з компанією Nix це більше стосується харківських вузів, щоб вони залишилися на тому ж рівні, а це був один з найвищих рівнів навчання, щоб ми зараз провели вступні кампанії разом з IT-компаніями і підлітки, які обирають собі професії, які зараз розглядають, можливо, в цьому році або в наступному році, яку професію обирати, в який виш вступати, чи тут, чи в Європі, чи готові ми зараз до того, що відбувається, так готові. Ми дуже багато ресурсів, повторюся, як і раніше, але зараз ще більше, в ще більших об'ємах, надаємо вузам, ми співпрацюємо абсолютно в усіх напрямках, ми ділимося експертними своїми думками, ми зараз от прямо розробляємо програми, які з вересня ми будемо разом вивчати онлайн з нашими студентами, і це наступного року лише посилиться, я в цьому абсолютно впевнена. А також в нас з'явилася можливість і зараз це в більших об'ємах, ніж раніше, вивчати європейські вузи, вивчати, як українські реалії можуть зараз пристосуватися швидко до світових якихось тенденцій. І це в нас дуже добре виходить, що приємно, я дуже багато відвідала вузів в Євросоюзі, в Будапешті, де зараз Nix відкрили ще один офіс. І можу вам сказати, що абсолютно всі декани факультетів, з якими я зустрічаюся, ректори цих вузів, які на IT-спеціальностях вважають, що в Україні чи не найкраща освіта на IT-факультетах. Це дуже приємно, і вони готові і хочуть і надають нам можливості ділитися експертною думкою з тим, як в них це працює, як у нас, і ми цю всю експертизу, яку ми можемо взяти, намагаємося поєднати з нашими надбаннями, які є в університетах наразі. Звичайно, що університетам прийшлося дуже важко, їм не дуже зрозуміло,
як так швидко перелаштуватися, але цей досвід він надасть можливості більш швидко впроваджувати всякі нові штуки, які раніше впроваджувалися дещо повільніше. Тож, якщо до війни в нас було дуже багато ініціатив у IT-кластера, у компанії, у нас, у Ніксів, щодо навчання студентів, щодо того, як навчити абітурієнтів правильно обирати собі професію, як допомогти батькам правильно підказувати своїм дітям, тому що багато з батьків не дуже розуміють IT-індустрію. І ми натикалися на невелику швидкість впроваджень у вищих навчальних закладів, бо це великі системи, які мають дуже багато процесів, і це було дуже важко. Але зараз відбулися такі зміни, що вузи зрозуміли, що вони мають пристосуватися, як і IT-компанії, за прикладом IT-компаній, до дуже швидких умов, до змін реальності майже кожного дня. І в них це дуже добре відбувається, тому що абсолютно всі компанії пішли на зустріч, ми допомагаємо налаштувати онлайн-навчання, допомагаємо викладачам, які звикли до старої школи, адаптуватися до нових якихось реалій, до розділення на hard і soft скіли, до того, щоб організовувати воркшопи разом з експертами IT-компаній, для того, щоб вони були на тому рівні, на якому їх хочуть бачити абітурієнти, і підлітки, які зараз вже дуже добре розбираються в тенденціях освіти і знають, що є багато світових лідерів IT-компаній, вони хотіли б бути спроможними працювати там, де їм хочеться, а не там, де виходить. Вищі навчальні заклади дуже потребували нашої підтримки, дуже потребують зараз, і ми робимо все можливе від нас для того, щоб з ними кооперуватися. Також ми продовжили абсолютно всі IT-компанії, які займалися до цього навчанням, і підлітків, і студентів, і викладачів шкіл, які могли б допомогти підліткам. Зараз ми проводимо дуже багато активностей, пов'язаних з навчанням саме тих людей, які мають швидко пристосуватись до реальності і надати підліткам та студентам саме ту інформацію, якої вони зараз потребують. Це перше. Друге, ми передивилися і внесли свої коректування експертні майже в усі програми у великих вишах, які тепер ще більше будуть пристосовані до реальної картини. Ми надаємо можливість стажування в великих компаніях, де вже з третього курсу студенти можуть приходити і отримувати знання, які вже можна впровадити прямо на роботі в процес. І це говорить про те, що вони будуть більш бажаними гравцями на маркеті IT. Щодо співпраці з школами, з підлітками, з батьками, ми абсолютно відкриті, мені хотілося б, як коли будуть запитання, почути, а що ж саме цікавить вас, ми зараз формуємо великий лист, такий список зустрічей з батьками, з викладачами, з вчителями інформатики, з вузами, які надають інформацію школам. Хочемо налагодити взаємодію шкіл не так, як це було так покроково, по крапкам з тією школою, з цією, а так, щоб це було системно і щоб абсолютно всі підлітки мали доступ до інформації, в незалежності від того, чи проводиться офлайн захист, в незалежності від того, чи знають батьки про компанію Нікс або про IT-кластери, або про конференції, для того, щоб вони точно знали, як отримати інформацію, в які вузи поступати, чому, як можна обрати професію, тому що щоб обрати правильну професію, треба розуміти якісь деталі. І якщо у вас є запит,
от на якісь такі ініціативи з боку IT-компанії, я хотіла б про них почути, тому що ми готові до того, щоб підлаштуватися і допомогти обрати підліткам саме той вуз, який потрібен. Ще раз повторюся, що наразі немає ніяких обмежень або ніяких таких варіантів, щоб не вступати в українські виші, не вступати в харківські виші, в незалежності від того, що відбувається зараз, ми точно знаємо, що вони будуть готові і є вже майже готові до того, щоб працювати з вересня. Ми зробимо все, що від нас залежить для того, щоб вузи мали можливість підлаштуватися і підлаштувалися абсолютно точно з нашою допомогою до нових реалій. Ми допоможемо батькам освоїти, да, як можна спілкуватися зі своїми підлітками, чим саме можна їм допомогти. Також надамо експертизу, бо в нас є свій центр продакшн, який готує контент, який вивчає, як правильно подавати інформацію, бо є дуже багато педагогічних, різних цікавих штук, які треба впроваджувати в навчальний процес. Ми вивчаємо це, ми готові ділитися своєю експертизою, бо ми за те, щоб все ж таки не йти з українського ринку. Ми хочемо і надалі працювати з українськими спеціалістами. Ми хочемо надавати можливість підліткам навчатися саме в наших вузах, не в якихось інших, бо вони, які були, знаходяться в світі на високих дуже позиціях, і я не бачу ніяких тенденцій, щоб ця інформація змінювалася. І хочу ще наголосити, дуже важливо, тому що багато отримуємо запитань, на які ж є спеціальності і так далі. Не забувати про те, що IT-індустрія – це не лише девелопери, не лише програмісти, не лише технічні якісь спеціальності. У нас є багато вузів, які надають педагогічну освіту, а зараз дуже багато нам треба менеджерів, які навчають людей всередині вже компанії, які надають іноземні мови, які надають різні менеджерські навички, і це дуже важливо зараз, тому що в IT-індустрії, окрім того, що не вистачає технічних людей, не вистачає також проджект-менеджерів, рекрутерів, маркетологів і додаткового персоналу, який також має бути. Тому напрямки, в яку професію обрати, в який вуз вступити і що саме робити для того, щоб стати успішним в IT-індустрії, дуже багато. І ми за те, щоб все ж таки ми об'єдналися, не йшли з українського ринку, тому що в нас немає ніякого бажання йти з харківських вузів або не працювати з українськими студентами або підлітками. Ми залишаємося на цьому, саме в цій країні. Ми будемо співпрацювати з харківськими вузами, з вузами України, країни, впливати на цей процес і допомагати батькам приймати вірні рішення та допомагати своїм підліткам обирати навчання саме в Україні. І якщо в цьому є якась допомога, необхідна наша допомога, то ми тут будемо залишатися тут і будемо робити все, що від нас залежить для того, щоб відтворити нашу систему навчання, для того, щоб не дати нам здати позиції, а лише масштабуватися і підтримати наші навчальні програми і підняти їх ще на вищий рівень, ніж було до цього. Тому, будь ласка, я чекаю на ваші запитання. І якщо в когось є пропозиції, що хотілося б все ж таки бачити в активностях не для абітурієнтів, а для підлітків з боку IT-компаній або з боку вишів, з якими ми дуже тісно співпрацюємо, дуже хотілося б почути вашу думку. Дякую і все буде Україна. Так, бачу запитання. А чи є в Одесі гарні IT-вузи? Поки що відповім так, щодо Одеси прямо назвати вузи, які, з якими співпрацює саме наша компанія, я наразі
не можу, але вони точно є, тому що в Україні в кожному місці великому є IT-вузи, і будь-яка IT-спеціальність підтримується IT-компаніями, це я точно знаю. А щодо планів наших, щодо реагування на спроби рашизму, які неймовірно чисельні на зарплаті з... Таке трошки незрозуміле запитання, але спробую відповісти так, як я це бачу. Реагування на спроби рашизму, які якось будуть впливати на розвиток в ІТ України, в нас вони абсолютно точні, ми не співпрацюємо ні з ким, ні з чим, хто має, хто має якісь думки щодо спроб рашизму. І якщо, я впевнена, що всі значущі гравці маркету, всі значущі гравці IT-індустрії всіх секторів економіки, якщо будуть бачити такі спроби, ми будемо дуже бурхливо реагувати, в нас є такий досвід, в нас є об'єднання IT-компаній величезних, до речі, незважаючи на воєнні дії, IT-кластер Харківський, 20, більше 20 компаній додав уже за оці останні 4 місяці. І коли ми формуємо таку сильну спільноту, то ми можемо реагувати сильно, дуже різко на будь-які прояви рашизму, який в нас не може зараз існувати. Тим більш ми в тісній співпраці з нашим Міністерством цифровізації, і я думаю, що сама ком'юніті, IT-ком'юніті не дасть можливості просто навіть робити такі спроби, тому що вони будуть приречені на провал відразу після того, як вони в когось виникнуть в голові. Дякую. Більше запитань немає, мені пишуть організатори, тому дуже вдячна тим, хто долучився. Звертайтеся, якщо у вас будуть якісь думки щодо ініціативи. На все добре.